5 мільйонів на молоці для дітей. У Харкові цілу когорту чиновників підозрюють у привласненні бюджетних грошей. Молоко, масло та сир в садочки купували за завищеними цінами. У прокуратурі кажуть, молочна схема діяла 2 роки і охопила тисячі людей. Молочна мафія. У Харкові прокуратура розслідує розкрадання коштів на харчування у садочках. Слідчі підозрюють, із 2018 по 2020 роки чиновники наварили на молоці 5 мільйонів гривень. Кажуть, злочинна схема охопила кілька районів. Тендери на постачання сира, масла та молока вигравали тільки свої. Організував цю оборудку директор одного з комунальних підприємств, який зібрав навколо себе ряд працівників Харківської міської ради, посадових осіб, що займаються керівні посади. Також зібрав навколо себе підприємців приватних та працівників районних адміністрацій, які безпосередньо здійснювали організацію закупівлі продуктів харчування у дошкільні навчальні заклади. Директор цього комунального підприємства давав вказівки працівникам районних адміністрацій, які саме конкретні підприємства мають вигравати ці тендери. Яке саме комунальне підприємство під підозрою, правоохоронці не говорять. Проте розслідувачі у 2019 році вже закидали договірні тендери та завищені ціни на молочку комунальному підприємству «Комбінат дитячого харчування». Зараз у справі вже кілька десятків фігурантів різних рівнів. Лише за день слідчі провели 30 обшуків. Окрім бухгалтерії та чорнових записів, знайшли і гроші. У банківських комірках, відкритих фігурантами на підставних осіб, вилучили чверть мільйона доларів і стільки ж у євро. У мерії наполягають, порушень у закупівлях не було. Всі райони здійснюють закупівлю лише згідно даним обласного статистичного управління. Тобто вони одержують ціни середньостатистичні по Харкову, Харківській області і чітко придержуються цих цін. Не може бути, щоб продукти закуповувалися вище статистичних цін. Тому я впевнена, що правоохоронні органи обов'язково розберуться. А що стосується тендерів, то ми не маємо скарг ні в антимонопольний комітет, ні в рахункову палату. Підозру у справі про привласнення бюджетних грошей поки нікому не оголосили. Якщо справа дійде до суду та вироків, молочній мафії як максимум загрожує позбавлення волі на 8 років. З 25 січня відтепер тільки на 2+2. Найрезонансніші події світу в усіх подробицях. Знаємо більше. Розповідаємо чесно. Не приховуємо нічого. Найцікавіше у секретних матеріалах по буднях тільки на 2+2.